Благодійний ярмарок «Розпродаж книги «Купляй, ЗСУ допомагай» відбувається на площі Героїв Євромайдану в Бучачі. Один із організаторів заходу Віталій Окіпний каже, продають книги, щоб зібрати гроші на потреби Збройних сил України. Мінімальна вартість одного видання – 50 гривень. На розпродаж прийшов місцевий житель Арсен. Я вирішив сьогодні саме підтримати акцію для ЗСУ, купивши пару книжок для себе і для своїх друзів. І всіх закликаю так само так зробити. Книги на ярмарку продає одна з його організаторок Марія. Сьогодні дуже багато людей придбали у нас книжки, зазвичай обирали художню літературу. Це дуже класно, що люди купляють книжки і таким чином допомагають нашій армії. Ідею з продажу книг запозичили в друзів з Івано-Франківська, розповідає співорганізатор ярмарку в Бучачі Віталій Окіпний. За його словами, на сьогоднішній розпродаж зібрали близько 200 україномовних книг. Даний захід є частинкою великого проєкту, в який входять різні події, які організовують молодь. І наша ціль – це 50 тисяч гривень для закупівлі взуття нашим військовим. Благодійні ярмарки з продажу книг в Бучачі планують провести також в п'ятницю та суботу, розповів Віталій Окіпний. Тарас Бурак, новини на Суспільному, Тернопільщина.